Так вы мне скажите, а кто заставил вот вас тут убирать одну? Почему другие не убирают? Убирали дівчата. Убирають дівчата? А ті, хто це організував, убирають чи ні? Ні. А чого ні? А я откуда знаю? Три трактора отсюда зранку вийшли. Ну вы с одним веником вот тут вот будете убирать за всех, кто тут натворил беды? Ну а що робити? Я так считал, что с 5 часов утра вы тут подметаете, да? Убираете? Ні, убираю я з 8, а до мене з 5 часов утра дівчатки убирали. Убирали вы тут, да? Да. Ну Три добре. трактора мусора вийшли. Не, ну может быть и вы являетесь членом какой-то организации, в том числе Витич, которая Ні, тут це навела, от, нет? Комунальних підприємств. Коммунальное предприятие. Ну дякую вам. Інженера собі поставить, хай би позамітав хоч трохи. Це ж такий безпорядок в центрі города. Хіба в Києві таке є? В житті ж немає в Києві, щоб це на Хрещатику палили масляну. Річка ж є, на річку йдіть і паліть. Ну а вы скажите, не дай бог тут загорелось бы что-то рядом, это же беда была бы? Звісно. Це на стугні треба робити усе, на річці, там, де менш народу, там є площадка спеціальна, вода там рядом. А що ж це в центрі города погано? Ну даже если они это сделали, то за собой же, наверное, надо убрать, а не чтобы вы одним веником тут все это делали. Ну тут мітлою, я мітлою помету, воно назад вернеться, а віником то я вже так як вдома вбираю. Дома, да? Угу. Дякую, що хоч ви вибираєте в центрі міста. Більше нема кому. А що робити? Вот так, баба Маруся убирает. Ну, наверное, ее после этого запишут в общественную организацию «Витич».